Реакція на ворожий терор, черговий транш допомоги ЗСУ. Від Черкащини одному з підрозділів Збройних сил передали 40 FPV-дронів з усім необхідним. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Дрони придбано за рахунок обласної програми тероборони. Вона є однією із пріоритетних для фінансування. На передових позиціях ці пташки надважливі, рятують життя наших оборонців, допомагають у розвідці та прицільно бити по ворогу та його техніці, сказав посадовець. Між тим Ігор Табурець анонсував чергові вантажі технічного підсилення для військових.